До нас доєднується Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України ЗСУ. Пане Дмитро, слава Україні, раді вас бачити. Героям слава, вітаю студію, вітаю гостей та глядачів. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, тут кілька разів наголошували, зокрема в різних повідомленнях, що Сергій Котов, цей корабель, міг нести ракети «Калібр». От утоплінник нинішній, він ніс ці ракети, чи просто така можливість є? Це перше запитання. Ну і по-друге, значення цього корабля, зокрема, для військово-морських сил Росії і водночас для... Ну, наскільки велика це перемога, скажімо так, зокрема, знищення такого корабля і, зокрема, в Феодосії, тобто на військово-морській базі? Давайте почнемо з головного. Хочу звернутися принагідно до вашого гостя і сказати, що настрій у вас неправильний. Не всі можуть порти, а вже можуть порти. Це принципово різні речі. Тому що на початку повномасштабного вторгнення взагалі ніхто нічого не міг. А зараз ми наближаємося до кількості у 1000 суден. Тому, в принципі, ці спроможності вони розширюються. Це по-перше. По-друге, ми робимо все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства у північно-західній частині Чорного моря. Це перше. Що стосується Котова і Феодосії, тут... Це чергові історичні паралелі. Котов, як ви знаєте, похований так само в Феодосії. І так виходить, що, як і це з Рямкунніковим, є такі історичні паралелі. Що стосується його оснащення, його озброєння, калібрів, це черговий вундервафе, це чергова спроба зробити не маючи аналога в мірі корабель, нібито по західним зразкам, модульна система озброєння планувалася на ньому. Нібито можна було замінювати ці зброярські системи на ньому, наприклад, поставити модуль з калібрами, але замість того там був спортивний зал на цьому кораблі, доповідаю вам. Носієм крилатих ракет він ніколи не був, як і решта кораблів цього типу в Чорному морі, загалом їх було 4. І тут ми переходимо до суттєвості втрат. З 4 нових кораблів, а Котов був найновішим з них, 22-го року він в строю, 2 вже не в строю. Це безпосередньо Котов, який вже мав до цього зустріч з силами оборони України пошкодження. Після ремонту все в строю, все ж таки його втопили. Другий корабель такого класу і такого типу – це Павел Державін, який завдяки дистанційному мінуванню військово-морських сил отримав пошкодження поспіль 2 за 2 дні біля берегів Криму. Зараз перебуває на ремонті. У східній частині Чорного моря невідомо, коли повернеться до строю чи повернеться. І ще 2 перебувають в строю. Один з них теж вже отримав пошкодження. Це Василь Биков безпосередньо. Тому, звісно, будь-яка втрата такої великої одиниці для Чорноморського флоту є суттєвою. Сьогодні вперше ми побачили цю риторику від російських воєнкорів: давайте вже ховатися десь в Чорному морі. Російські воєнкори не в курсі, що Чорноморський флот вже ховається досить давно у східній частині Чорного моря. Пане Дмитре, власне, знаєте, щоразу вражає влучність дронів, коли вони топлять чергові російські кораблі. Зокрема, цей раз не є виключення. Ну от щодо ураження, то на відео видно, що дрони, вони спочатку атакують одне те саме місце, тільки з різних боків корабля, а потім один з дронів атакує вже існуючу пробоїну, влучає прямо в неї. І от хочеться спитати, ми ж постійно чуємо після кожного випадку, коли якесь суден Російської Федерації йде на дно, ми постійно чуємо з боку країни-агресорки про їх якийсь надпотужний захист їх суден. Але щоразу дрони доказують протилежне. Якщо говорити зараз, наскільки захищена російська флотилія в нашій акваторії, в кримських водах, і чи змінилося щось з їх захистом їхнього флоту, там, окрім того, що деякі судна вони почали переганяти трохи подалі? Ситуація, в принципі, докорінно змінилася ще в минулому році. Тобто ми спостерігаємо, що дві основні частини Чорноморського флоту фактично зараз зв'язані
у своїй обмежені у своїй діяльності. Одна частина – це та, що може вести морський бій, вести охорону пунктів базування, наприклад, охорону водного району здійснювати, Керченську протоку, наприклад, конкретно цей корабель охороняв. Так само, це стосується цих дій, це взагалі відбувалося в територіальних водах України. І, відповідно, ці кораблі, вони обмежені в своїх діях, тому що безпосередньо впливати на наш флот вони не можуть. А друга частина, яка може впливати на територію України, це носії крилатих ракет, яких близько 10. Ця цифра коливається в залежності від технічного стану. Так от ці кораблі, вони відрізані від бази в Севастополі, де ці ракети мають завантажувати. Тому, відповідно, вони зараз дуже обмежені в своїх діях. Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, от ви сказали, що відрізані від бази в Севастополі. А чи мають росіяни можливість завантажувати ті самі ракети і проводити пуски з того самого Новоросійська, наприклад, з їхньої, скажімо так, основної бази нині? Насправді, привезти ракети в Новоросійську умовно, це не проблема. Загалом в Чорному морі є дві локації, два пункти базування. Це Севастополь основний і військово-морська база Новоросійськ. Це другий пункт базування, куди вони вимушено передислокували ці кораблі, незважаючи на те, що там не вистачає причального фронту. Ну, тобто банально не вистачає інфраструктури для того, щоб ці кораблі там тримати. І вони їх розостережують також то все і в Сочі, наприклад. І всі розмови про базу в Очемчирі, вони теж не випадкові в Абхазії, тому що це просто необхідність. Так от, привезти туди ракети, в принципі, можливо, але системи, які завантажують їх на кораблі та підводні човни, вони там досі не мають, і насправді це дивно. Чому сверхдержава в лапках досі не змогла туди пригнати просто такі величезні крани, які дозволяють завантажувати ці ракети? Вони можуть заходити не часто в Севастополь, просто буквально завантажити і вийти, але все одно це ризик. І вони це чудово розуміють. Останнім часом верифіковане застосування крилатих ракет типу «Калібр» відбувалося один раз, 4 ракети з 8 можливих, після того, як було знищено ВДК «Цезарь Куніков». Ну, робіть висновки самі. Тобто вже багато місяців фактично вони навіть «Калібри» не можуть застосовувати. Пане Дмитре, ну і наостанок хочеться спитати про таке, бо шириться різними ЗМІ інформація про те, що під час атаки був уражений ще один засіб, зокрема вертоліт К-27. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію? Так само ця інформація потребує верифікації, тому що, напевно, сказати зараз важко. Він під час пересування має знаходитися в палубному ангарі. Вони не перебувають на посадковому майданчику під час пересування морем. Тому це буде зрозуміло лише згодом. Інформації 100% нема з цього приводу. Він міг так само перебувати, в принципі, на суходолі, враховуючи близькість виконання завдань цим кораблем до узбережжя. Тому треба чекати, мабуть, коли вона підтвердиться. На крейсері «Москва» ракетному так само не було гелікоптеру на палубі, коли він втопився, але потім знайшовся він на дні. Ну що ж, ми з нетерпінням чекаємо все ж таки такої позитивної знахідки, як лопасті гелікоптера. Дякуємо вам, що долучилися до нас і розказали всі останні деталі щодо потоплення чергового судна Російської Федерації. Власне, до нас долучався Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України ЗСУ.